Журнал Vogue Arabia опублікував на своєму сайті фото майбутнього листопадового номера, головною героїною якого стане співачка Ріана. Правда, багатьом така співпраця не сподобалась, адже Vogue Arabia позиціонує себе як куратор кращого стилю, краси і культури Близького Сходу. Ріана для більшості арабських жінок абсолютно не вписується в цей опис і не має ніякого відношення до близькосхідної культури. Під час зйомок проєкту «Зоріні яйця» співачка Оля Полякова розповіла про своє бажання народити для своїх дочок брата або сестру. Зараз співачка виховує двох чудових доньок – 6-річну Алісу і 12-річну Машу. Ведуча Леся Нікітюк відмовилась брати участь в новому сезоні програми «Орел і Решка» і взяла відпустку. Тепер зірка має можливість відпочивати, спілкуватися з близькими та відвідувати цікаві заходи. Так, в мікроблозі знаменитості з'явилась нова фотографія з відкриття столичного шоу-руму. На знімку Леся відображена в стильному аутфіті – сірих брюках широкого крою та зеленій блузі з принтом, які доповнені чорними аксесуарами.